на Ньюзрумі. Не забудь поставити вподобайку і підписатись на нас на всіх платформах. Посилання для цього залишили для тебе в описі до цього відео. Якщо є бажання, будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Київ має бути реалістом. Президент Чехії про невтішний прогноз завершення війни. Президент Чехії Петр Павел, один із найпалкіших прихильників нашої держави, вважає, що частина території України залишиться під окупацією. Президент Чехії, колишній генерал НАТО Петр Павел, який був одним із найрішучіших прихильників України у війні з Росією, сказав, що Київ повинен погодитися з тим, що деякі території можуть залишатися під контролем Росії, принаймні тимчасово. Про це повідомляє The New York Times. На його думку, українцям та їхнім прихильникам настав час зіткнутися з тим, що є реальністю. З огляду на те, що дружні до Росії популістські лідери, такі як прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, підривають європейську єдність через війну, а втома від 19 місяців конфлікту зростає повсюди. Україні потрібно буде бути реалістом щодо своїх перспектив повернення території окупованої Росією, сказав Петр Павел. Наймовірнішим результатом війни, сказав він, буде те, що частина української території тимчасово опиниться під російською окупацією. Але ця тимчасова річ може тривати роками, вважає президент Чехії. За словами Павла, ані Україна, ані Росія не можуть досягти своїх максимальних цілей. Для України максимальні цілі – це означає повернення всіх територій, включаючи Крим. Для Росії – визнання Україною всіх окупованих земель, включаючи 4 регіони, частково контрольовані російськими військами. Якщо говорити про повну поразку України або Росії, то цього просто не станеться. Кінець війни буде десь посередині, припустив Павел. Водночас він додав, що як людина, яка має певний досвід роботи з обороною та безпекою та знає Росію, він знає, що мир не прийде через заяву України про припинення бойових дій. За його словами, Росія не припинить свою військову діяльність. У виданні нагадують, що Чеська Республіка разом із Польщею та країнами Балтії була особливо рішучою прихильницею України, але зіткнулася зі зростаючим громадським тиском, щоб обмежити її допомогу та підштовхнути Україну до угоди з Росією. Майже 2/3 чехів, згідно з опитуванням, проведеним цього літа, підтримали б швидке припинення війни в Україні, навіть ціною того, що частина території залишиться під контролем Російської Федерації. Раніше президент Володимир Зеленський розповів, що наступні кілька місяців стануть вирішальними у цій війні. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час виступу з нагоди отримання The Golden Plate Award, яку вручила Американська академія досягнень, повідомляє сайт president.gov.ua. Сьогоднішній світ не дозволяє нам програти жодної битви, коли на одному боці свобода, а на іншому усе те, чого ми ніколи не побажали б своїм дітям. Ніхто з нас не хотів би, неважливо, чи ми в Америці, чи в Україні, чи в будь-якій точці Європи, чи в будь-якій точці світу, ніхто добровільно не обирає для своїх дітей такі режими, як російська, іранська чи будь-яка інша диктатура. Ці режими завжди побудовані на насильстві, завжди розв'язують війни та проливають кров, завжди крадуть майбутнє. Вони руйнують роки, залишаючи десятиліття в руїнах. Ось чому вони повинні програти, сказав президент. У нас не так багато часу. Наступні кілька місяців будуть вирішальними. У цій війні, війні Росії проти України і усіх вас, тому що це війна Росії проти самої свободи. У нас мало часу, щоб визначати, яким буде її результат. Ми повинні його визначити. Не Росія, не їхні криваві союзники, додав Зеленський. Нагадаю, Володимир Зеленський та президент США Джо Байден матимуть особисту зустріч 26 вересня 2024 року. Головна тема розмови політиків стосуватиметься подальших планів України під час війни з Російською Федерацією. Окрім того, глава української держави поспілкується з кандидатами в президенти від Республіканської та Демократичної партій. Головна тема розмови – план перемоги, який має привести до закінчення війни. Зеленський не повідомляє деталі плану перемоги, лише в цілому пояснює, що в ньому йдеться. Він може містити питання безпеки, графік вступу до НАТО, зростання постачань зброї та скасування обмежень на застосування західних далекобійних ракет. Тим часом з'явилися заяви Росії щодо можливої участі у другому мирному саміті. Речниця МЗС Російської Федерації Марія Алкоголічка Захарова повідомила, що країна-агресорка не планує брати у ньому участі. На цьому це все. Не забудь на нас підписатися, підтримати гривнею, поставити вподобайку і висловити в коментарях свою думку. Ми читаємо абсолютно всі коментарі.
Слава Україні і побачимось на Ньюзрумі!